Жорстоке побиття у Дніпропетровську. В одному з місцевих барів група осіб накинулася на відпочивальників. Постраждалі – у лікарні. Принаймні, один з нападників виявився співробітником поліції. Детальніше про злочин – Алевтина Варава. Вечір неділі, центр Дніпропетровська. У барі відпочивають Олександр та Микола. Співають у караоке, знайомляться з дівчатами. Як кажуть очевидці, ні до кого не чіплялися і ніхто не виказував незадоволення. Раптом у зал забігла група людей. Виштовхали Миколу на вулицю, почали бити. Олександр втрутився, побили його. Зараз обидва у лікарні. Та з місця злочину захопили не лише побої, а й оборонене у сутичці. Посвідчення одного з нападників. Один із хуліганів виявився інспектором патрульної служби поліції. Побиті кажуть, під час інциденту всім присутнім було чи не байдуже. Олександр, який постраждав менше, розповідає, як намагався контролювати ситуацію. Бігав один, щоб зняти уліки, упало, зберечь це удостоверення. Визвати скору, всіх відправити. Ну, і адміністратор стояв отак, от смотрел, охрана смотрела теж отак, от, і продовжували петь. Всі і поють в залі. Швидку чекали 40 хвилин, правоохоронців – 2,5 години. А от коли поліціянти побачили посвідчення колеги, ситуація змінилася. І вже за кілька годин у лікарні неуважний нападник чи не благав повернути посвідчення. В м'якій формі, більш грубій формі. В ітогі я його вивів на відкровенне сознання. Він мені говорив вначале, що він случайно там оказався. І всі ці 2,5 години він бігав за преступниками. Ну, после 3-4 вопросов он сдался и сказал, что да, это были сотрудники милиции, они отмечали день милиции по-старому, решили таким образом отметить, и что мой друг был неправ, потому что вот девушки так сказали. Ну, в итоге, говорит, теперь отдашь заявление, удостоверение? Я говорю, нет, не отдам. Посвідчення сховав у надійному місці. Правоохоронцям надав лише фотознімки. Обидва хлопці налаштовані серйозно. Спустити діло на гальмах не дадуть. Уже подали заяву до поліції. Збили в жорсткій формі, учитывая, я вже коли сознання потеряв, Саша мені розказував, що били ногами і жорстко, іменно в область лица. Тобто у мене на тілі особо синяков, ну, кілька синяков є, але в основному все в лицо прийшлось. Голова кружиться, ну, не їв до сих пор нічого, вже вторі сутки нічого не їв взагалі. Лікарі ще проводять обстеження, а от судову медичну експертизу їм досі не замовили. Проте кажуть, це треба робити протягом декількох днів. Почалося й розслідування. За фактом хуліганства відкрито кримінальну справу. Співробітник, який загубив посвідчення, звернувся з рапортом про втрату документу. Він не заперечує своєї причетності до інциденту. У нього був вихідний, зараз він відсторонений від виконання служебних обов'язків, і він вже звернувся к нам. З рапортом об увольненні. Такий злочин передбачає покарання до 4 років позбавлення волі чи до 5 – обмеження. Причетність інших співробітників правоохоронних органів наразі встановлюють. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.